Я тішуся, що сьогодні можу сказати, привітати вас всіх перед фігурою святого Яна з Дуклі, якого Іван Павло ІІ канонізував 25 років тому, який 21 років тому відвідав місто Львів. Сьогодні багато паломників наших з України на чолі з єпископом Радославом Змитровичем презентує нас в Ватикані, молиться з святим отцем Франциском. Там є Світовий день родин. Для нас це дуже важливо, бо ми знаємо, що в Україні була підписана ратифікація Стамбульської умови. Це є державна подія, але ми, як християни, знаємо, який є наш закон, яке є наше сумління, які є Божих 10 заповідей. І ми маємо цього дотримуватися нашого сумління і бути світлом для інших, щоб інші бачили на нас, на наше життя християнське, на наші гарні сім'ї, на наше захищання життя від початку до самої смерті, брали приклад з нас, і щоб це світські закони не перемагали їх житті. І ми дуже дякуємо цим нашим представникам, і ми єднаємося з ними в наших молитвах. А також така велика подія буде для нас всіх, наше паломництво до санктуарів в Більшівцях, яке розпочинається тепер в липні, а пізніше до Бердичева. Заохочую всіх – діти, молодь, сім'ї, старших, бо це, як ми бачимо, є дуже гарне паломництво, дуже таке духовне, що всі, які беруть участь пізніше, є дуже задоволені, бо це, можна сказати, зустріч з Богом, зустріч з другим чоловіком, з братом, сестром. І тепер ми знаємо, що є війна. І, може, офіційного дозволу ми не будемо мати, але ніхто не буде нам перешкоджувати, так нас запевняла нас наша держава. І також до зустрічі в Більшівцях, а пізніше в Бердичові. Всього доброго, слава Ісусу Христу!